Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. Посортували по дільничних виборчих комісіях і звірили кількість бюлетенів, які сьогодні до Тернополя привезли з Центральної виборчої комісії о 10:20. Про це повідомив голова окружної виборчої комісії номер 163 Василь Михальський. Приймали документи 22 члени окружної виборчої комісії номер 163 із 29. Всього привезли 380 упаковок бюлетенів. Упаковки не ушкоджені, кількість зійшлася. Бюлетнів було 173 301 бюлетень. Якщо користуватися законом України про вибори президента України, а саме статтею 71, частина 7, в якій передбачено наступне. Виборчі бюлетені для кожної виборчої дільниці виготовляються у кількості, що на 0,5% перевищує кількість виборців, які включені до списку виборців на виборчій дільниці. Для того, щоб можливо, будуть якісь пошкодять виборчі бюлетені, самі виборці можуть пошкодити, вони мають право звернутися до голови дільничної виборчої комісії з заявою. Виборчі бюлетені будуть зберігатися у цьому приміщенні, в Палаці культури Березіль, на третьому поверсі спеціалізованої виділеній кімнаті під службою охорони і під сигналізацією. Ми кабінет опечатуємо. За словами Василя Михальського, у п'ятницю, 29 березня, бюлетені передадуть дільничним виборчим комісіям. У 163-й виборчий округ входить 85 дільниць області. На місці події знаходився наш кореспондент Анастасія Чичко. І більше про це ми розповімо у нашому наступному випуску о 17-й годині. Виборчий бюлетень має 10 ступенів захисту від підробки. Наприклад, при спробі скопіювати його проявляється напис «Увага». Вартість одного бюлетеня становить 4 гривні 26 копійок. За час незалежності України бюлетень є найбільший за розміром 20 на 80 сантиметрів. Результати громадського моніторингу передвиборчої кампанії представлять у Тернопільському прес-клубі уже за півгодини. Дослідження проводили члени коаліції громадських організацій. За прозорі та чесні вибори розповів керівник громадської організації «Нівроку» Олександр Домбровський. За його словами, під час моніторингу зафіксували, що значна кількість людей, які голосуватимуть вперше, не знайшли себе у списку виборців. Також запрошення на вибори прийшли кільком тернополянам, які загинули на сході України. Більше про це о 17-й годині. Від сьогодні інспектори управління патрульної поліції фіксують швидкість транспорту за допомогою уже 3 приладів Трукем. Два із них вони отримали 25 березня. Патрулюють на міжнародних трасах М-12 Стрий-Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка, М-19 Доманова-Ковель-Чернівці-Тереблече та М-09 Тернопіль-Львів-Рава-Руська, повідомила речник патрульної поліції Катерина Басалига. Пане водій, ви рухалися зі швидкістю 77 км за годину. Ви в населеному пункті, що забороняється. Привіт, ваше посвідчення водія, реєстраційний документ на автомобіль. Пане Михайло, у вас зараз буде винесена постанова за частиною першої статті 122. Більше не буде. Прошу. Перший раз. Розумієте, тут попередження не передбачено. Тут суто штраф, тим більше перевищення швидкості. Все зафіксовано на трукам. Особа, яка притягує до адміністративної відповідальності, має право знайомитися з матеріалом справи, виявляти клопотання, користуватися юридичною допомогою адвоката, ніж вся в галузі права. Маєте право на перекладача, якщо не розумієте мову, якою ведеться провадження. Також маєте право оскаржити наші дії судді. Будете мати 10 днів оскаржити постанову, 15 днів оплатити. Штраф 255 гривень. Використовувати пристрої Трукем у пілотному режимі в Україні патрульні поліцейські почали 8 жовтня. З 16 жовтня патрульна поліція України почала штрафувати учасників дорожнього руху за перевищення швидкості, яке зафіксували ці пристрої. На Тернопільщині інспектори управління патрульної поліції перший Трукем отримали 3 грудня. Тоді почали фіксувати швидкість транспорту за допомогою цього приладу. Від 3 грудня до 6 березня оштрафували 1457 водіїв. Про це повідомила речник патрульної поліції Катерина Басалига. За перевищення обмежень швидкості руху більше як на 20 км за годину штраф у розмірі 255 гривень. За перевищення швидкості більш як на 50 км за годину штраф 510 гривень. У церебральній комі та з переломом основи черепа до лікарні внаслідок аварії на Кременеччині потрапив чоловік. Аварія трапилася сьогодні близько 7:30 на автодорозі Радивилів-Кременець-Остріг. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета.
За його словами, водій автомобіля Mazda 6 не впорався з керуванням на слизькій та засніженій дорозі. Іномарку занесло та викинуло на смугу зустрічного руху. Там легківка врізалася у вантажівку DAF. Кермувальника Mazda від удару викинуло з автомобіля. Слідчо-оперативна група Кременецького відділу поліції, яка приїхала на місце аварії, надавала домедичну допомогу постраждалому до приїзду медиків. Зараз слідство встановлює причини ДТП. Транспортна пригода сталася 27 березня о 7 годині 30 хвилин ранку. До кременецьких поліцейських зателефонували очевидці дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася на трасі Кременець-Шумськ. Туди виїхала слідчо-оперативна група. Власне, вони там побачили автомобіль Mazda, який за попередньою версією, водій якого не впорався з керуванням, автомобіль розкрутило на засніженій дорозі. Він виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся з вантажним автомобілем DAF. Від сильного удару водій вилетів з автомобіля Mazda. Власне, поліцейські йому надали першу медичну допомогу ще до приїзду швидкої допомоги. Лікарі Шумської центральної лікарні районної встановили черепно-мозкову важку травму, також інші травми. Зараз вирішується питання про транспортування потерпілого в університетську лікарню міста Тернополя. За цим фактом порушене кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу і з'ясовуються інші обставини пригоди. На Тернопільщині відновили електропостачання у всіх 10 населених пунктах, де його відімкнули через негоду. Цю послугу тимчасово не надавали у 2 населених пунктах Тернопільського району, 2 – Гусятинського району та 6 населених пунктах Козівського району, повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. І у ці хвилини 5 книжок шрифтом Брайля репрезентують у Тернопільській міській центральній бібліотеці. «Вифлеємську ніч», «Сальми», «Лагерлев», «Наукове видання», «Велика чи мала літера», «Волинська абетка» Йосипа Стуцяка. Збірка історичних оповідань про Луцьк та смачні рецепти Валентини Хамайко. Акцію репрезентацію зорганізували, щоб підтримати незрячих людей, повідомила директор Тернопільської міської дитячої центральної бібліотеки Світлана Козелко. Зараз на репрезентації перебуває наша знімальна група. Більше ми розповімо о 17-й. У ці хвилини фестиваль «STEM-весна» для дітей шкільного віку проводять на фізико-математичному факультеті Тернопільського педуніверситету. Учасники обговорюють, як ефективно використовувати інноваційні технології під час навчання. Наприклад, вони намагатимуться створити 3D-моделі замків 3D-друком. Повідомила завідувач кафедри інформатики педуніверситету Надія Балик. STEM – це освітній напрямок нової української школи, який об'єднує природничі науки, технології, інженерію та математику. Також цей напрямок допомагає готувати учнів до здобуття освіти після завершення школи та до працевлаштування, каже Надія Балик. На фестивалі перебуває наш кореспондент Марія Котенко. Більше розповімо о 17-й. Прем'єра вистави «Вуйцю з крилами» в Тернопільському драмтеатрі імені Тараса Шевченка відбудеться 27 березня, повідомив режисер-постановник, народний артист України Олег Мосійчук. Драматург Олександр Гаврош зробив адаптований варіант п'єси за оповіданням Габріеля Маркеса «Стерган з крилами». Це оповідання було вперше опубліковане іспанською у 1968 році. Події у виставі розгортаються довкола істоти з білими крилами, яка з'являється у карпатському селі. На сцені в ролі ангела Євген Лацік та Оксана Яцишин, яка виконує роль дівчинки Христини. Мама мені каже, що я теж можу ходити. Тільки ноги тренувати треба. Усі персонажі вистави мають різні версії появи в їхньому селі істоти з білими крилами. І тільки дівчинка на інвалідному візку Христина розуміє ангела, бо вірить в диво, розповіла виконавиця ролі Христини Оксана Яцишин. Дівчинка, яка свято вірить в те, що ця людина, яка появилася в нас на подвір'ї, цей ангел, все ж таки він полетить, і що він є дійсно ангелом. Що він є тим, тою вірою, тим чудом, яке ми так надіємося. Роль ангела у виставі дісталася Євгену Лаціку. Персонаж доволі складний у виконанні, але в самій постановці персонаж є тим чудом, який змушує всіх персонажів поглянути на себе, зазирнути в своє внутрішнє єство і зрозуміти, що чудо насправді всередині в нас персонаж, який говорить абсолютно чужою, нехай небесною мовою. В тому є велика складність, тому що важко передати
внутрішній свій стан словами, яких ти, в принципі, не розумієш. Над комедією «Причина 3D» працювали близько 2 місяців. У виставі задіяно практично весь акторський склад театру, поділився режисер-постановник Олег Мосійчук. Це романтична історія, красива історія, коли до людей, людям був даний ще один шанс, да, прилетів ангел, прилетіло те світло. Ось і як ці люди поводять себе, і чи змінюють ці люди себе на те, щоб світ став гармонійнішим і красивішим, про це, власне, йдеться в першооснові матеріалу. Анжела Шова, Василь Панчук, Андрій Бодак. Новини. У ці хвилини в Тернополі відбувається тренування учасників відкритого чемпіонату Тернопільщини зі спортивної гімнастики Кубок майстра спорту України міжнародного класу Інги Шкарупи, який розпочнеться завтра. Проходять тренування у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 імені Юрія Горайського. Участь візьмуть 107 учасників із 8 збірних команд – зі Львова, Хмельницького, Рівного, Червонограда, Кропивницького, Харкова, Білої Церкви, Тернополя. У кожній команді по 10 учасників 2004-2012 років народження. Відкриття чемпіонату розпочнеться завтра о 14-й, триватимуть змагання 2 дні. Тернополянка Інга Шкарупа – майстер спорту міжнародного класу, бронзова призерка чемпіонатів Європи та світу. Багаторазова чемпіонка України – відкритий чемпіонат Тернопільщини зі спортивної гімнастики, Кубок майстра спорту України міжнародного класу Інги Шкарупи в Тернополі проводять з 2010 року, повідомив директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 імені Юрія Горайського Андрій Рибак. Про це та інше більше дивіться о 17-й годині. З вами зустрінеться моя колега Богдана Сарабон. Наші новини також переглядайте на сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому YouTube-каналі і на сайті UA Тернопіль. До зустрічі!